Підприємство «Алекс» вже понад 20 років сумлінно працює на благо людей, забезпечуючи їм щедрий потік мінеральної води. Продукція під торговою маркою «Поляна Срібна» завдяки смаковим якостям та лікувальним властивостям здобула загальне визнання не лише в Україні, а й далеко за її межами. Представники підприємства кажуть, у зв'язку з виходом на міжнародний ринок вирішили здійснити ребрендинг, змінивши назву торгової марки на «Вершина». Враховуючи попит наших партнерів, які зацікавилися цією продукцією, навіть з Близького Сходу, з Європи, ми розробили лінійку об'ємів продукції 0,5, 0,8, 0,8 спорт, 1,5 літра, скло в скляній пляшці, щоб кожен міг обрати споживач свій об'єм і свій смак. Директор підприємства каже, вони постійно розвиваються і підвищують рівень виробництва. Саме «Вершина» – єдина закарпатська столова мінеральна вода, яка пройшла всі етапи визнання компетентними органами як в Україні, так і Європі. І наразі внесена у Європейський реєстр природних мінеральних вод. Ця природна мінеральна вода, столова, вона не має ніяких протипоказань. Може вживатися в будь-якому віці і без жодних обмежень. Останнім часом все більше людей почали долучатися до здорового способу життя і разом з правильним харчуванням, звичайно, заняття спортом, на перше місце входить вживання правильної мінеральної води. І ми плануємо довести всім споживачам, всім людям, що це є правильна вода, що це є корисний продукт, що це є здорова вода, її треба пити. Її можна пити в будь-якій кількості. Окрім відсутності жодних протипоказань, вода «Вершина» наділена неабиякими позитивними властивостями для організму людини, каже пані Наталія, заступник директора малого приватного підприємства «Алекс». По-перше, вона посилює сечовиділення. По-друге, вона активує виведення жовчі, допомагає печінці. І, по-третє, вона активує окисновідновні реакції. Вживаючи воду «Вершина», люди позбавляються зайвої рідини. І взагалі, мені здається символічним, що вибрали назву «Вершина», тому що, здається, для того, щоб досягти вершини, не треба брати з собою нічого зайвого. Пані Наталія додає, працездатність організму людини багато в чому залежить від кислотно-лужного балансу. Нераціональне харчування з високим вмістом кислот призводить до окиснення організму і порушує нормальне функціонування внутрішніх органів. Оскільки «Вершина» – лужна вода, саме вона є відмінною профілактикою різноманітних захворювань травної системи. Ми скрізь чуємо про те, що людина, людство закислюється. Все, що ми їмо, залишаються кислотні залишки у вигляді солей. Солі скрізь в нашому організмі, у нирках, в суглобах, скрипимо, рипимо надлишок солей. Для того, щоб їх вивести, їх треба перш за все розчинити. І «Вершина» є ідеальним розчинником. Сама, маючи мінімальну кількість солей, півграма буквально, вона виводить зайве із організму. Наталія Асталош переконує, мінеральну воду «Вершина» необхідно вживати кожного дня. Завдяки своїм властивостям вона дає змогу краще відчути смак будь-якого іншого напою. Вода, яка має свій власний смак, перебиває смак напоїв. Тобто ви ніколи не відчуєте справжній смак чаю, кави, а «Вершина» допоможе вам розкрити ці всі особливості. Чудова кава, чудовий чай, чудові трав'яні настої. Якщо ви знаєте, якщо вам доводилося бувати в цивілізованих кав'ярнях, вони обов'язково до кави дають скляночку звичайної простої води. Саме для того, щоб ви могли відчути справжній смак напоїв. «Вершина» допоможе вам це робити прямо вдома.